Ну, а люстрація по Вінницьки триває. На цьому тижні посадовці продовжили отримувати листи щастя від так званого народного трибуналу. Його активні учасники вимагали звільнення і від головного лікаря обласної дитячої лікарні Тетяни Антонець. Відео свого візиту виклали у мережу. В результаті воно стало черговою люстрацією безладу в постреволюційній Україні для російських журналістів. В чиїх же інтересах діють вінницькі радикали, спробували з'ясувати мої колеги. В Україні панує беззаконня та бандитизм. Такий меседж на перший місяць російські ЗМІ посилають світовій спільноті. На підтвердження вишукують героїв з розряду радикалів і стверджують, ось вона, постреволюційна Україна. Кілька днів тому підходящу картинку росіянам підкинули з Вінниці. Юрій Хорт виклав у мережу свій черговий люстраційний похід. От кадри із Вінниці, сняті пару днів назад. Група підлітків не дає проходу, нет ні чиновнику, главврачу дитячої больниці Тетяні Антонець. Називаючись ні много ні мало народним трибуналом, вони зачитують обвинення. Жінка не відреклась публічно от партії регіонів, не осудила Януковича. Ми пред'являємо вам ультиматум. До 19 марта? Який час? Чого? Який ще ультиматум? 16:43. Ждемо від вас заявлення об уході з должності. А если я этого не сделаю? Тогда мы будем действовать в соответствии с суровым законом украинской национальной революции. Вы свою позицию озвучили. Она не соответствует закону нашего государства. Пока что. Нам все равно, если честно. В порядке намека женщине зачитали ее домашний адрес, мол, знаем, где искать. Вимоги так званого народного трибуналу до цього отримали ще кілька вінницьких посадовців, директор обласного департаменту освіти. Серед них Ігор Васюк розповідає, із здивуванням почув, що був членом партії регіонів і так і не зрозумів, чому не повинен був навчати дітей за минулої влади. Ті люди, які от з такою метою відвідують в першу чергу керівників галузей, керівників крупних великих підприємств, вони, на мою думку, на меті мають тільки одне – дестабілізувати ситуацію. Тому я вважаю такі дії абсолютно провокаційними, які виключно спрацьовують на інтереси чужої країни, на інтереси, в першу чергу, в даній ситуації це Росії і Москви, і шкодять українській державі. Сам Юрій Хорт жодної провокативності у своїх діях не бачить, мовляв, повноваженнями його наділив народ, а виправдовує революцію Майдану. Процес, який ми здійснюємо, він люстрацію, це назва народна, розумієте? Тобто це процес боротьби з негідниками, це процес боротьби зі злодіями. Якщо це називається люстрація, то хай це називається люстрація. Якщо це називається справедливість, то хай це називається справедливістю. Тобто це не залежить від закону про люстрацію. Будь-яке суспільство відбувається лише тоді, як живе за принципами верховенства права, кажуть юристи, і додають, в Україні закону про люстрації немає, відповідний законопроект поки що лише обговорюється. Все, що стосується того, що, чим займається Хорт, це явно протизаконні дії. З моєї точки зору, і взагалі такого поняття, як народний трибунал, теж не існує. А за подібні дії, там, і погрози, там, і тому подібне, необхідно ставити питання про притягнення до кримінальної відповідальності зазначених осіб. Подібними діями йде, працюють люди проти держави України. Це підрив авторитету держави України. Що буде, якщо чиновник вимоги трибуналу проігнорує, невідомо. До прикладу, Ігор Васюк у час, коли відведений йому на роздуми строк сплив, продовжує працювати. Очільниця обласної дитячої лікарні Тетяна Антонець після гостин Хорта та його поплічників подала заяву до міліції. Там обіцяють дати правову оцінку діям так званого народного трибуналу.